Доброго ранку, 8 година на каналі Суспільного телебачення «Поділля Центр». Новини в студії ведуча Світлана Поробок. Удвічі порівняно з минулим роком скоротилася кількість призначених субсидій на Хмельниччині. Наразі їх отримує 92 тисячі домогосподарств. Про це повідомила заступник начальника обласного управління статистики Лариса Пастухова. За її словами, майже у 2,5 рази зменшилася й сума субсидій. Середній її розмір на одне домогосподарство у липні цього року становив 48 гривень 80 копійок. Натомість зросла заборгованість за житлово-комунальні послуги. Найбільше жителі області заборгували за газ – майже 238 мільйонів гривень. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося 5 дітей – 3 хлопчики і 2 дівчинки. Найбільша вага малюка – 4 кг 550 грамів, найменша – 2 кг 900 грамів. Новий концертний сезон в обласній філармонії відкриють 22 вересня. Про це нам повідомив директор філармонії Олександр Драган. У день відкриття на сцену вийде академічний симфонічний оркестр, який виступить з польським диригентом Романом Рибаковичем. А завтра у філармонії свою програму «Ми тебе заквітчаємо, Україну» ще раз виконає ансамбль пісні і танцю «Козаки Поділля». Один з перших концертів в цьому сезоні – це буде повтор програми «Козаків Поділля», яку ми робили на закриття сезону. Програма пройшла з величезним успіхом, з абсолютним рекордом відвідуваності глядачів. Тому 11 вересня ми з приємністю повторюємо програму «Ми тебе, Україну, заквітчаємо» ансамблю «Козаки Поділля». І наступна нова програма «Козаків Поділля» відбудеться вже 14 жовтня. Симфонічний оркестр готує також дуже багато цікавих концертних програм. Зокрема, відкриє сезон відомий польський диригент Роман Рибакович, де буде виконана музика сучасних українських композиторів Ігора Щербакова та Богдана Фроляк. Сьогодні вночі, повідомляє заступник керівника прес-служби патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, на території обслуговування патрульної поліції минулося без надзвичайних подій. На автошляхах Житомир-Чернівці та Стрий-Знам'янка патрульні не виявили нетверезих водіїв, не було й дорожньо-транспортних пригод. У Хмельницького патрульні зафіксували 2 кермувальників з ознаками алкогольного сп'яніння. Дорожньо-транспортних пригод на автодорогах міста не сталося. За ніч службу 102 в обласному центрі викликали 52 рази. За словами Людмили Чернилевської, містяни скаржилися на порушення тиші в нічний час, розпиття спиртних напоїв в недозволених місцях та сімейні сварки. Порушень правил дорожнього руху патрульні задокументували 35 випадків. 202,5 кілометри проїдуть учасники першого веломарафону «Подільські товтри». Він запланований на 22 вересня, розповів організатор заїзду Олександр Галкін. За його словами, Хмельниччина вперше прийматиме такий марафон. Взяти участь у ньому, каже Олександр Галкін, може будь-хто. Головне – мати бажання і бути фізично готовим. Маршрут буде проходити з міста Хмельницького на Городок, далі Сатанів, Волочиськ і будемо фінішувати в Хмельницькому. Старт і фініш буде на Майдані Незалежності. Стартуємо вранці о 7-й годині. Буде проведено реєстрацію, о 7:30 будемо вже безпосередньо виїжджати. І ця дистанція вимагає ліміту часу. Тобто той, хто хоче отримати офіційний статус веломарафонця рандонера від Парижського клубу, він має фінішувати не пізніше, ніж за 13,5 годин. Тобто є обмеження у часі. Буде облаштовано 2 КП, контрольних пункта. Наш випуск на цьому завершено. Ефір на каналі «Поділля Центр» продовжить твій ранок. Ми ж з вами зустрінемося о 8:30.